Одна людина. Та ще 10 постраждали внаслідок вибуху у Сумах. Інцидент стався після 20-ї напередодні святвечора. Вибух прогримів у квартирі багатоповерхівки в одному зі спальних районів міста. Близько 500 людей посеред ночі довелося евакуювати. Ребенка в пеленки виніс, закинули в куртку і на руках самі голі, блін, костюм, штани одягли. Спустились, все. Я вийшла, нічого, тільки в хату війшла, взрив, стекла посипалися. Прибігла, ну, жінку виносили з 6-го етажа, вона вже привалена плитою, плита на неї впала. Зруйновано 2 поверхи вщент. Це 6-й, 7-й. Між 7-м, 8-м плити перекриття знаходяться в напруженому стані і ось-ось рухнуть. Все робиться для того, щоб далі руйнування не пройшло. Та вже за кілька днів у Сумах пролунав ще один вибух у висотному будинку. Цього разу на 1-му поверсі. Всі, слава Богу, живі, однак без травм не обійшлося. Ой, так рвануло, і зразу дим клубком угору пішов. Я спугалася, ужас. Ой, страшне, як ото таке. І думаю, так, аж тут почало колихати. І все здрогнулося, земля здрогнулася. Я думала, і дому розвалися. І в ліфту воняло, і кругом тут горіли. А це вже Ужгород. Тут десяток рятувальників за допомогою 2 спецавтомобілів ліквідували пожежу у вагончику прихистку безхатків. Ця пожежа була би штатною, якби не небезпечний сюрприз, який міг би стати фатальним, якби не вогнеборці. Під час гасіння рятувальники запобігли вибуху 3 газових балонів, котрі зберігались всередині. Якщо б не доведи Господь, газ вибухнув, без людських жертв навряд чи обійшлося б. А це вже Дунаївці, Хмельниччина. Тут на згарище перетворилася квартира у 5-поверхівці після вибуху газового балону. 8-річну дівчинку, яка жила тут, вбило вибуховою хвилею. Сусідська дитина травмована. Мати загиблої спочатку потрапила до реанімації місцевого медзакладу, нині жінка перебуває у Хмельницькій обласній лікарні. Збитки ще підраховують, будинок доводять до ладу місцеві підприємці, поліція встановлює винуватців, а влада шукає гроші, щоб ліквідувати наслідки надзвичайної ситуації та допомогти людям, які опинилися посеред зими фактично на вулиці. А це вже Львів. Тут мешканці вулиці Зеленої не можуть зігрітися ще з ночі 11 січня. Спершу газовики вимкнули постачання палива, бо стався витік газу через прорив труби. Згодом не витримало навантаження електрична мережа. Отже, про що не варто, не зайвим буде нагадати ще раз. Про безпечне користування газом у побуті сьогодні в прямому ефірі говоримо у темі на телеканалі «Поділля Центр». Вітаю вас, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І про основні правила, і про те, чим може загрожувати безпечне ставлення до блакитного палива, сьогодні говоримо із начальником служби та начальником служби охорони праці та цивільного захисту публічного акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Леонідом Галузинським. Доброго здоров'я, пане Леоніде. Власне, традиційно щороку з 1 жовтня до початку опалювального сезону газівники проводять разом з Держпраці місячник отої безпечного та економного використання газу в побуті. Здавалося б, з року в рік ми говоримо про одні ті самі проблеми, застерігаємо, але знову і знову в нашому краї, загалом в Україні, та й не лише, трапляються отакі от нещасні випадки, пов'язані саме з людським фактором. На вашу думку, чому саме так трапляється? Ну, справа в тому, що газ в нашому повсякденному житті став звичайною річчю. Це один з елементів комфорту, від якого ніхто не збирається відмовлятися, який зручний. Але при цьому, на жаль, певна категорія наших споживачів, шановних, забуває про те, що природний газ, скраплений газ – це разом з тим вибухопожежонебезпечна речовина.
І якщо не дотримуватися певних вимог по правильному його користуванню, недовго і до біди. І от якщо, як ми бачили на цій заставці, яка в нас була, якби на сюжетові, не тільки в Хмельниччині, в інших регіонах України. Сумська область у нас серед лідерів, щось таких сумних і дуже трагічні. Бачите, воно получилося якби суми, сумні, але від цього ніхто не застрахований. І, на жаль, от, навіть дивлячись на ці ситуації, видно, що знову ж таки там втрутився так званий людський фактор. Дуже, дуже важливою ситуацією є те, наскільки користувачі відповідально і добросовісно ставляться до правил користування газовими приладами. Скажімо так, якщо людина не виконує загальноприйняті вимоги, ніяка автоматика, ніякий сервіс не може дати 100% гарантії, що не станеться такої біди. В першу чергу це повинна бути зацікавлена людина, користувач, який цим користується. У нас в області майже 400 тисяч таких споживачів. Так. Намагаєтесь достукатися в кожну оселю, я так розумію, тих, хто має, аби не допустити тих аварійних ситуацій. На що, на яких основних моментах ви не постійно акцентуєте увагу? Аналізуючи от ситуацію, ту інформацію, яку ми отримаємо від наших працівників, які проводять технічне обслуговування газового обладнання, можна прийти до висновку, що найбільш такими характерними порушеннями, які допускають наші споживачі, по-перше, це порушення вентиляції приміщення. Ну, зараз нас холодно, всі хочуть утеплитися, закритися максимально. А чи можна? У нас використовуються імпортні технології, металеві двері з ущільнювачем, вікна металопластикові з ущільнювачем, вентиляційна решітка заклеєна, щоб холодне повітря не попадало в приміщення. Для того, щоб приміщення вентилювалося, потрібно не тільки витяжку мати, а й мати приток. Звичайно. В цьому плані, давайте згадайте своїх знайомих. Ну, напевне, з 10 чоловік може в одного-два відкрита квартирка або привідкрите металопластикове вікно. Так, врешті, як правило, вікно зачинене. Закрите. Звичайно, здається, дрібниця, але ця дрібниця може стати причиною таких неприємних ситуацій. Другим елементом ситуації є правильне отримання і обслуговування димовентиляційних каналів. Значить, у відповідності з правилами безпеки систем газопостачання, які регулюють порядок експлуатації, обслуговування систем газопостачання, димовентиляційні канали повинні проводитися, обслуговуватися щонайменше раз в рік спеціалізованим підприємством, не самостійно людьми, а іменно спеціалізованим підприємством. Тобто, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, воно має взяти на себе ці обов'язки? Воно повинно, якби не провести роботу, воно повинно найняти організацію, яка має дозвіл, яка має навчений персонал, яка має відповідне оснащення, досвід роботи для того, щоб провести обслуговування димовентиляційних каналів. До речі, це в правилах безпеки систем газопостачання чітко про це говориться, що власник, користувач, орендар зобов'язаний організувати проведення обслуговування димовентиляційних каналів. Те саме має зробити ЖЕК, правильно? Ну, звичайно. Угу. А яка різниця? ЖЕК, власник, приватний. І там, якби орендар, балансоутримувач і так далі. Значить, повинні для газових приладів, які використовуються сезонно, тобто це плити, котли, конвектора, таке обслуговування повинно проводитися раз в рік перед початком опалювального сезону. Для інших приладів, допустимо, проточні газові водонагрівачі, двоконтурні котли, які і на опалення працюють, і на гарячу воду, їх обслуговування потрібно провести двічі на рік. Ну, само собою, що і під час користування газовими приладами не слід забувати про те, що майже біля кожного приладу висить така табличка і написано «Перевір тягу». Тому що при різних вітрах, розі вітрів, при різних перепадах тиску, опади,
туман, особливо дощ. Це така погода, коли дуже різко погіршується тяга в димовентиляційних каналів. І вкрай важливо провірити, чи та тяга в тому каналі є, чи нема зворотньої тяги. Як тільки стоїть полум'я рівно або відхиляється в приміщеннях, значить користуватися таким газовим приладом ні в якому випадку не можна. Потрібно викликати нашу аварійну бригаду, вона встановить причину, ну і далі вже будемо працювати, щоб це все було безпечно. Значить, третім, дуже важливим і часто наявним таким елементом є те, що люди, бажаючи зекономити кошти, десь прискорити роботу, або самотужки виконують заміну газових приладів, ремонти. Власне, ви випередили моє запитання. Да, звичайно. Зараз люди намагаються встановити більш економний газовий котел. Так. Або замінити ту саму колонку газову, проточний нагрівач. Звичайно, нічого поганого в цьому нема. Але робити це треба так, ну, як слід робити, як будь-яку технологічну операцію. Це повинні робити навчені, кваліфіковані люди. От, як часто ви зустрічаєтеся з тим, що от наші місцеві майстри, не маючи досвіду, або ж сусід там дід Василь там або місцевий колібет. Так, тобто до якого всі його знають, до якого всі ходять, він встановив, а потім виявляється, що є проблема. Ну, чи той самий трубан не винесена за межі будинку на достатню відстань або ще якісь нюанси? Я не сказав би, що це має такий аж масовий характер, але от аналізуючи інформацію, то, що ми отримуємо, ну, порядка 1,5-2 сотні випадків на рік по області буває, коли ми виявляємо самовільно встановлені прилади, самовільно перемонтовані, втручання в димовентиляційні кладали некваліфіковані і тому подібне. Ну і, звичайно, відповідно до правил, нам приходиться вдаватися до такого непопулярного методу, як відключення газу. Але я думаю, що краще бути без газу, але живим, чим з газом, але мати такі наслідки, як що у мене починалася наша зустріч. Ну і четвертий дуже важливий такий напрямок, ситуація – це використання витяжок. У нас набуло масового поширення в кухнях, ну, люди роблять ремонт, зрозуміло, меблі. Хочеться комфорту. Да, не хочеться там, щоб жир був там на приводах. Ставляться витяжки над плитами. Зрозуміло, ситуація. Але є один нюанс. Такі витяжки з вентилятором не можна ставити в тих будинках, де експлуатуються газові прилади з відводом продуктів згорання в димохід. Скажіть, тобто, будь ласка, це є якісь обмеження? Це має бути, наприклад, якщо це хрущівка, в якій кухня 5,5 квадратів, тобто там категорично заборонено? Немає значення. Угу. Да, хай буде навіть сама крута квартира, якщо там стоїть димохідний котел, ну, десь якісь старенькі, в тій хрущівці може бути ще і грубка, де не деше поодинокі там лишилися, стоїть проточний водонагрівач, бо, як ми говоримо, колонка, тобто, якщо є прилади, де продукти згорання відводяться димохід, встановлювати і користуватися такими витяжками категорично заборонено. Я хочу сказати, що навіть на своєму власному досвіді не раз переконувався, коли я включав в себе вдома витяжку і пробував запалити камін, весь дим мене гнало прямо в приміщення. Тобто примусова вентиляція, примусова витяжка, вона передавлює природню тягу в димоході. І все цей дим жене в приміщення. Ну, результати, якби, зрозумілі. Тобто витяжку можна використовувати в будинках, де є одні газові плити, де встановлені газові прилади з герметичною топкою згорання. Тобто переход через стіну, забирають з надвору повітря, згоряє в топці, і туди ж димові гази, не контактуючи з повітрям приміщення, виводяться. Там можна ставити. Якщо ж прилади є такі, що з відводом згорання в димохід, встановлювати витяжки смертельно небезпечно. Ми вже маємо досить такий сумний досвід і знаємо, чим це закінчується. Власне, той чадний газ називають тихим убивцею. Як за останній період в нашій області траплялися такі випадки чи ні, коли люди ставали жертвами
Ну, або своєї безпечності, або ж незнання. Як правило, це безпечність, рідко дуже незнання. Як правило, це безпечність. Чомусь певна категорія споживачів, я не хочу сказати, що всі до цього так себе поводять, але якийсь відсоток є людей, які вважають, що вони знають все, що їм на що це виконувати, вони добре вміють. На жаль, оце та група ризику, з якою найчастіше стають отакі неприємні ситуації. А чадний газ звідки з'являється? Погана вентиляція, неповне згорання газу. Погана вентиляція, чадний газ попадає в приміщення. Сам по собі чадний газ не має якогось специфічного запаху, там, чи що, щоб його можна виявити. Тобто визначити його наявність можна про певних хіба що ознаках якби нездужання. Там. Людини голова починає боліти, десь іноді порушується координація рухів, хочеться поспати, серцебиття появляється, може бути якісь незрозумілі такі веселощі безпідставні. Вже при більш серйозні отруєнні, то вже там може нудота бути, втрата координації і так далі. Ще дуже небезпечна для чадного газу та ситуація, що він має здатність накопичуватися в організмі. А його ефект, людина хоче прилягти, відпочити. І тобто навіть невелика доза може так трапитися, що це навіть там якісь при невеликій навіть дозі людина може отримати дуже серйозне отруєння, якщо воно тривалий час буде вдихати отаке отруєне повітря. Тобто, коли людина, так скажімо, спить там кілька годин в цьому приміщенні і так далі. А він накопичується і потім виникають проблеми. Хочу сказати, що в цьому опалювальному сезоні в нас, на щастя, поки що таких випадків не було. Тут в сюжеті згадувалося хіба що про один випадок, це в Дунаївцях, але це не пов'язано з експлуатацією природного газу. Там причиною вибуху сталося руйнування балону, якийсь сторонній потрапив туди в приміщення, ймовірніше все, що він або був перелитий, або, може, дефектний балон там. Ми цим питанням особливо не займалися, тому що наше підприємство вже років 5-6 скрапленого газу не поставляє населенню, і це вже якби було поза нашою компетенцією. Тобто виїхала наша аварійна бригада, обстежила ситуацію, провела припинення газу, там якби технологію провела по превентивному недопущенню якби розвитку події більш масштабну, але далі вже, коли при більш детальному обстеженні, коли виявилося, що це вже балон, за нами лишилося хіба що поновити газопостачання там, де система не була зруйнована, де її можна було запустити по-новому. Ну, звичайно, Там, де зараз зруйновані, те, де відбулася пожежа, там важче розуміти, що експлуатувати систему, яка має пошкодження, це не поважати ні себе, ні інших людей. Ну, до прикладу, останній уривок випадок у Львові. Так? Ціла вулиця залишилася без газу, без тепла. І так само вже згодом і без електрики, тому що була труба розірвана. Наша ситуація, наші мережі на Хмельниччині, і в якому вони стані? Адже зрозуміло, що років 60 є, я так розумію, відрізки, де мережі. У нас таких не так багато. Справа в тому, що газифікація самої Хмельниччини почалася десь порядка в 60-х роках. Та й об'єми не такі великі були. І хочу сказати, що такі мережі у нас під посиленим контролем. Вони обстежуються і обходами, і приладами спеціально. Тобто є спеціальна технологія, яка дозволяє вистачити стан газопроводів. І я хочу сказати, на диво, такі старі мережі в досить непоганому стані. Тобто очікувати от таких, як Львові, ситуацій, в принципі, я думаю, не дуже висока ймовірність.
Я би сказав, що більше може бути ймовірність, що десь якась машина наїде на споруду газопроводу. Хтось почне якісь земляні роботи, може пошкодити. Власне, як часто в нас трапляється так, що, до прикладу, у Хмельницькому активно ведеться будівництво на невеличких клаптиках, незабудованих і в центрі міста. І неодноразово наші глядачі телефонували з занепокоєнням, що там чи то електричні мережі, чи то газові мережі. Чи є певні правила, які необхідно 100% дотримуватися, аби при зведенні такої багатоповерхівки впритул до тих мереж газових не сталося нещастя? Звичайно. Певні є вимоги, які визначені правилами безпеки системи газопостачання і державними будівельними нормами. Ну, з основних таких вимог, перше, будь-які земляні роботи в полосі 15 метрів від осі газопроводу повинні погоджуватися з підприємством газового господарства. Ну, щось аналогічні вимоги є і по електромережах, по водопроводу і так далі. Значить, для того, щоб виявляти такі ситуації, у нас є визначені правилами певна періодичність обходу газопроводів, низького тиску своя періодичність, середнього тиску більш часта періодичність. Ну і плюс, звичайно, непогано, коли є люди небайдужі, які інформують нас про те, що десь почалися роботи і так далі. Якщо з підприємствами, ну вже ніби у нас ця ситуація відпрацьована непогано, вони знають, що при початку робіт потрібно викликати нашого представника, визначитися, де газопроводи, щоб їх не пошкодити і так далі. То от з приватним, як би сказати, будівельниками, да, з власниками приватними, хоч не завжди, але іноді є. Є питання. Тобто люди десь або не знають про дану ситуацію, або десь її ігнорують, бажаючи скоріше там цю роботу зробити. Іноді бувають випадки, звичайно, коли вони роблять не те, що слід, і бувають пошкоджені. Скажіть, будь ласка, а яке покарання за такі правопорушення? Ну, чи воно не суттєво? Правопорушення, покарання завжди від наслідків залежить. Якщо таке правопорушення призвело... Ну, от, до прикладу, 15 метрів до газопроводу будувати не можна, а ми там розкопали впритул. Можна будувати, але під наглядом наших фахівців. А ставити, наприклад, МАФ, в якому продаються чи то запчастини, чи то якісь займисті речовини, чи то там хімікати і так далі. Є державні будівельні норми, які визначають розриви, мінімальні розриви від мереж, в даному випадку я буду говорити про газові мережі, до певних будівель, споруд і так далі. Так от, для газопроводів низького тиску мінімальна відстань до фундаментів будь-яких будівель і споруд повинна бути не менше 2 метри. Для газопроводів середнього тиску не менше 4 метри. Ближче цього не повинно бути. Газопроводів високого тиску у нас в Хмельницькому немає. Скажіть, будь ласка, а як готуються, чи треба підготовка тих мереж до пікового навантаження зараз? От ми одну хвилю досить в таких тріскучих морозів пережили. Синоптики обіцяють ще не одну таку хвилю. А чи витримають наші мережі? Мережі витримають. Витримав би газ. Було б його в достатній кількості. Як ви знаєте, ми вже всі бачили, що були досить серйозні морози, і проблем, по-моєму, не було ні в кого ніяких. Тобто сам технічний стан, пропускна здатність газових мереж цілком достатня, тим більше ми постійно аналізуємо стан роботи наших мереж, що, де і як вони працювали в попередній опалювальний сезон, де були вузькі місця, ми їх таких беремо завжди на замітку, плануємо там їхнє підсилення, кільцювання, заміна на більш великі діаметри, десь заміна газорегуляторних пунктів, шкафних газорегуляторних пунктів. Тому я хочу сказати, що ця робота проводилася не один рік, і в сам технічний стан, як би сказати, мереж, їхня пропускна здатність цілком достатня. Питання друге. Аби нам вистачило газу. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, що працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60. Слухаємо глядача. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Леонід, я хочу задати вам питання. Озерна 10/1, будинок п'ятиповерховий. Люди деякі поставили в вентиляційних каналах димові котли. Я писав скаргу в вашу контору, але міри ніхто не приймає. Тим паче, що самі ж ваші хлопці приймають ті котли. В п'ятиповерховому будинку не може бути димовентиляційному каналі димових каналів. Скажіть, будь ласка, ще раз, яка адреса? Озерна 10/1. Так, Лазовий, так. Озерна 10/1. Так. Хорошо. По-перше, я вам хочу сказати, що ніде, ніяким нормативним документом не передбачено, що в п'ятиповерховому будинку не можуть встановлюватися газові привади з відводом продуктів згорання в димохід. Вас неправильно поінформували. Інша річ, що ось цю ситуацію потрібно буде вивчити. Я вам не можу сказати, не був там на Озерні, і зразу вам відповісти. І, будь ласка, зверніться до мене, я ознайомлюся з цією ситуацією на місці, можу вам сказати. Хочу сказати, що є в певних ситуаціях, можна цілком ставити газові прилади, аби вони відповідали, були вільні канали, щоб можна було забезпечити і відвод продуктів згорання, і вентиляцію приміщень. По типових проєктах, як правило, робиться досить багато, як би сказати, резервних каналів. Так що ситуацію сказати так, можна, не можна, не побувавши на місці. Скажіть, будь ласка, а чого не можна категорично робити для того, аби все-таки ситуація не вийшла з-під контролю і не стала трагічною? Категорично не можна самому робити. Тобто, якщо потрібно робити якісь зміни, система повинна бути обстежена, повинні бути відповідні висновки фахівців. Так само, що якщо додаткові прилади, чи є вільні димові канали, чи є вільні вентиляційні канали, який їх стан, наскільки вони продуктивні, і тому подібне. Відповідно вносяться зміни в проєктну документацію згідно з дотриманням вимог будівельних норм. Ну, а далі виконуються роботи. Ситуація може бути двояка. Може ситуація бути, коли не можна, і може ситуація бути, коли можна певну реконструкцію робити. Це все потрібно робити офіційно, з внесенням змін в документацію, з вивченням ситуації по місцю. Дякую за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Це вас турбує з вулиці Горбанчука. Ми би хотіли встановити котел в квартирі. Чи можливо це в наших домах зробити? Скільки поверхів у вашому будинку? 10. 10 поверхів. І ми на 10-му. І ви на 10-му, так? Значить, що я можу в цій ситуації сказати? Для того, щоб вирішити питання, вам потрібно звернутися до нас в центр надання послуг по Свободи 23. Там вивчуть ситуацію і дадуть відповідну відповідь. Хочу що сказати. У вас, очевидно, опалення централізоване від котельні або від тепломережі, так? Хочу вам повідомити, що є такий один нюанс. Є певний порядок відключення від тепломережі і встановлення додаткових газових опалювальних приладів. От коли ви звернетеся в наш центр надання послуг, там вам розкажуть, які вимоги, можна чи не можна проводити це. Як правило, на даний час поодинокі підключення не допускаються. Тобто або весь будинок має перейти на або, індивідуальне? Або всі користуються в одній ситуації. Ну, ситуація зрозуміла, адже таким чином можна порушити роботу самої тепломережі, і тоді ні туди, ні туди буде воно. Якби, ситуація. Скажіть, будь ласка, а власне висотність 10 поверхів? Чи дозволяється до 10-поверхівці? До 10 поверхів можна ставити газові прилади. Вище 10 поверхів, ну, будівельні норми не допускають встановлення. Ну, знову ж таки, ситуація кожен раз повинна вивчатися конкретно,
Тобто потрібно знати діаметри газопроводів, чи вони можуть подати туди газ в необхідній кількості, адже будь-який котел набагато потужніший за газову плитку. Діаметри труб розраховуються, виходячи з потужності того обладнання, яке воно споживає. Отже, встановлення додаткового потужного обладнання – це обов'язково провірочний гідравлічний розрахунок. Далі сама приміщення, тобто є певні вимоги до тих приміщень, де встановлюються газові прилади різного призначення. Для плит – газових одні вимоги, для проточних водонагрівачів – другі, для котлів – треті, для конвекторів – четверті, газові лічильники – п'яті вимоги. Тобто все це потрібно вивчати і рішення приймати в такому плані. Але хочу сказати, що якщо це чисто якби в індивідуальному порядку, то ймовірність позитивного рішення, ну, я вважаю, близька до нуля. Дякую за відповідь. Нагадую глядачам, що сьогодні в прямому ефірі тема, і нині ми говоримо про безпечне користування газом у побуті. 619060. Слухаємо наступний дзвінок. Говоріть, будь ласка. Алло. Алло. Добрий вечір. Добрий. Я хочу спитатися, чого жене воздух в газовій системі? Тому що особливо ночі починається, це в Серкосантинові, починається з 12 часу ночі до 4 ранку. Аж червоні, аж хлопи, іноді так як зажигання. В газових колонках вода збирається в запальнику аж. Ну, я хочу сказати, що у вас десь трошки неправильне уявлення про ситуацію. Повітря в газовій системі не може бути, тому що суміш газу з повітрям – це гримуча смісь. Це ймовірність вибуху. Ніхто такого не допустить. Волога може бути в системі. Чому? Ну, можливо, десь недостатньо, навіть той же газ, який береться зі сховищ, можливо, він недостатньо очищений від вологи, тобто якісь мізерні відсотки є, вони можуть конденсуватися, і волога може потрапляти. Ну, від цього, на жаль, якби, абсолютно гарантувати не можна. А от відносно повітря в газовій системі такого не може бути. Скажіть, будь ласка, отака ситуація, чи може вона спричинити нещасний випадок, якщо ми говоримо про те, що конденсується волога в тому? Ну, я думаю, до газу, до нещасного випадку не йде. Не дійде. Скоріше тут ефект інший. Ну, по-перше, може затухнути газовий прилад. По-друге, наявність вологи призводить до того, що падає теплотворна здатність, корисна теплотворна здатність самого газу. Адже теплота в ньому починає використовуватися на нагрів води тої, що потрапляє в труби. Вона витрачається на випаровування і нагрів самої водяної пари. Тому в таких випадках, як правило, скажімо так, навіть ту ж закип'ятити чайник може зайняти більше часу і більше... Що робити в таких випадках споживачам? Ну, звичайно, дзвонити до нас, ми будемо виясняти, в чому причина. Адже може бути незначна кількість вологи, яка не впливає особливо на ситуацію, а може волога скопитися в таких об'ємах, що повністю перекриє подачу газу, люди можуть лишитися без газопостачання. Тому, звичайно, в таких ситуаціях в нас є свої підрозділи в кожному районі, в даному випадку Старокостянтинівське відділення. Подзвонити туди, до відповідну службу, вийдуть наші працівники, розберуться ситуацію, що там, як, яка там причина. Скажіть, будь ласка, в нас багато, особливо в нових будинках та й в старих будинках, люди, намагаючись покращити комфорт свого проживання, змінити отой типовий проєкт будинку, розширяють чи то кухню за рахунок вітальні, чи теж об'єднують приміщення в студії. Чи можна це робити з позиції безпеки використання газових приладів? Відносно цієї ситуації можу сказати наступне. Правилами безпеки систем газопостачання передбачено, що заборонено будь-які перепланування приміщень, в приміщеннях, де встановлені газові прилади. Тому перед тим,
як власники помешкань задумують якісь робити реконструкції, перепланування, щоб в них потім не було проблем і питань, потрібно обов'язково проконсультуватися з фахівцями газового господарства. В певних ситуаціях перепланування можуть бути допущені, в інших випадках, от якщо, як ви кажете, кухня-студія, значить, такий варіант не може бути, тому що якби газові прилади в приміщенні, яке використовується для відпочинку, для житла, бути не повинні. Ну, за винятком кондукторів. А зараз, власне, ще одне питання. Зараз Кабмін буквально днями, Мінрегіонбуд заявляє про те, що жодних дозволів під час перепланування, які не несуть за собою там зміну несучих конструкцій, не потрібно. Заяви такі є. А як це буде корелюватися з правилами безпечного використання газу в побуті? Дуже нормально корелюється. Є питання дозволи, а є питання погодження. Угу. Дозвіл – це певний документ, який встановлює, ну, як би сказати, можливість виконання певних дій. Ну, дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, дозвіл на експлуатацію крану, там, дозвіл на експлуатацію там, посудини, яка працює під тиском і так далі. В даному ж випадку просто потрібно узгодити з фахівцями ситуацію для того, щоб не зробити так, що будуть порушені вимоги нормативно-правових документів. Ну, а якщо такі ситуації стаються, правила в нас вимагають чітко відключення газопостачання в такій ситуації. Тобто, щоб не було таких неприємних ситуацій, коли люди не задоволені нами, нам приходиться вдаватися до непопулярних дій. Ну, значить, перед тим, як щось зробити, потрібно обов'язково проконсультуватися. Хоче людина поміняти газовий прилад? Позвонити, будь ласка, підійти до наших фахівців, вони людині розкажуть, що можна зробити, що не можна, як. Хоче людина перепланувати приміщення, будь ласка, знову ж таки, звернутися, вивчать ситуацію, скажуть, можна так зробити, не можна, порадять, як можна зробити і так далі. Тобто, в будь-якій ситуації при бажанні можна знайти певний, як правило, певний якийсь компроміс. Але це потрібно робити таким чином, щоб не порушувати тих вимог і того рівня безпеки, який передбачений нормативними документами по газопостачанню. Якщо говорити про нещасні випадки, пов'язані з недотриманням того безпечного використання газу в побуті, в нас області минулого року такі ситуації траплялися? Да. На жаль, у нас було два випадки в минулому опалювальному сезону. Один перед, в грудні місяці 2015 року, в Білоїрському районі загинула сім'я з 4 чоловік. Чоловік, дружина і 2 дітей. Причиною стало те, що при монтажі димоходу були порушені певні вимоги. Димоход був не герметичний. І коли попало під час сильного вітру, попав целофановий пакет димохід, він перекрив димохід. І через ті негерметичність, яку вона була зароблена, її не було видно. Димохід пішов по міжстильовому перекриттю простору, приміщення, і, на жаль, сталася така трагічна ситуація. І другий випадок в нас був у Волочиському районі. Дві жінки теж отруїлися чадним газом. Причина була ота сама банальна. Запросили до ремонту майстра, а майстер, щоб котел не відключався, відключив автоматику безпеки. А котел відключався того, що пташки літом звили гніздо в димоході. Коли автоматику відключили, відповідно, вона вже не спрацювала. Результат – дві людини загинули. Заснули і не прокинулися. На жаль. Скажіть, будь ласка, якщо поглянути на загалом картину в Україні, вона є типовою для європейських країн? Чи ми маємо свої особливості щодо використання газу і щодо ставлення наших людей до таких речей, як безпечне і економне використання газу? Ну, я думаю, що дану ситуацію дати однозначну відповідь неможливо. В чомусь є схожість, тому що, якщо дивитися наші новини,
новини за кордоні, то теж ми знаємо, що і вибухи стаються за кордоном, причому не тільки там у якихось Арабських Еміратах чи Єгипті, а й в, і в Америці, Франції, в США, і в Німеччині, тобто в країнах, які вважаються якби передовими, прогресивними країнами, де це. Ну, і є певні відмінності. Все-таки в тих країнах трошки інший менталітет споживачів. Тобто, якщо... Там ніхто не задумується, що треба відключити автоматику. Звичайно. Якщо там є вимога, що треба щороку промити теплообмінник, значить його треба промити, і ніхто навіть не думає, як це не виконати. Ну, у нас, на жаль, підходи трошки інші до цієї ситуації. Про що ніколи не можна забувати і не зайвим є нагадати нашим глядачам, аби не траплялося таких випадків. І, власне, я ще би хотіла акцентувати увагу на тому, що от, якщо поглянути на ситуацію в Сумах, ну, якось так сталося, що та вся біда, яка трапилася, пов'язана з людьми, які або ж ведуть асоціальний спосіб життя, або ж людьми, які, ну, скажімо так, в тому, в тій групі ризику є. І їхня поведінка стала трагічною для інших родин. Я розумію цю проблему. На жаль, вона пов'язана певною мірою з певною недосконалістю нашої законодавчої нормативної бази. Як би сказати, тих заходів, яких ми можемо вжити, з найбільш дієвих, це припинення газопостачання. Але, на жаль, нашою нормативною базою не передбачено припинення газопостачання для споживачів, які ведуть, ну, не зовсім правильний спосіб життя. Тобто вони є нашими громадянами, вони мають певні права. І вживати заходів понад, скажімо так, ті вимоги, які є, ми не можемо. Єдине, де ми можемо вплинути, це коли людина в недієздатному стані. Тут ми можемо втрутитись в цю ситуацію. Щодо даної категорії людей, то я думаю, що тут повинні працювати в комплексі товариство співвласників, ЖЕК, місцева адміністрація, різні комісії, якісь волонтерські організації. Якщо такими спільними, ну, звичайно, і ми будемо залучатися, ми теж зацікавлені в тому, щоб таких ситуацій у нас не було. Якщо... Ви ж постійно, здавалося б, робите оті от заходи, попередити, навчити, запобігти. Але це ще не значить, що воно буде виконано певною категорією людей. На щастя, що їх дуже мало, в основному наші споживачі, дай їм Бог здоров'я, люди відповідальні і дисципліновані, але, ну, як би сказати, на тисячу чоловік десь один-два там може і знайтися, на жаль. Наприкінці осені провели конкурс, так? Так. За допомогою дітей нагадали дорослим ще раз про безпечне користування газом у побуті. Скажіть, будь ласка, підсумки підбили. Що вас особисто вразило в дитячих малюнках? Вразило найбільше їхня, ну, безпосередність, можна сказати. Да? Скажімо, молодь, ну, в нас діти шкільного віку приймали участь в цьому. Вразило те, що вони ще, як би сказати, такі щирі, їхні щирі відношення до цієї ситуації. Я думаю, що це дуже-дуже правильно було зроблено, що була така спільна наша акція з Держпраці проведена. Адже основи закладаються саме в ранньому віці. Тоді людина найбільш сприйнятлива до різних моментів, і так би мовити. І коли діти в процесі цього вивчили ці правила, вони і самі будуть дотримуватися, і десь татові з мамою нагадають, що ви ж трошки, не так робите. Да? Тобто я думаю, що з цієї ситуації якби користь дуже велика.
І ефект буде, не можна сказати, ну, якщо навіть хоча б одну ситуацію, ця ситуація призвела до попередження, я вважаю, що ці вже зусилля і затрати, вони зовсім не лишні були, вони принесли користь дуже велику. Пане Леоніде, ще один метод нагадати, черговий раз або вперше, чи внацяти про безпечність і необхідність безпечно використовувати газу побуті, є інструктаж щодо користування газовими приладами. Як часто його треба проходити і чи всім, хто має чи то газову плиту, колонку чи шкотел в себе в помешканні? Ну, взагалі-то нормами вимагається обов'язкове проходження інструктажу всіх членів сім'ї при первинному пускові газу. Він може проводитись такий інструктаж, як спеціально обладнану навчальному класі в місті, так і безпосередньо на місці, це при пуску газу в селі. І зараз, якби є послаблення правилами діючими, також можна в місці при первинному пуску газу. При проведенні планового технічного обслуговування також наші працівники повинні проводити короткий інструктаж. Ну, не такий детальний, але коротенькі основні моменти, звернути там, на що, як потрібно робити. Власне, а як часто чи трапляються випадки, коли у тих людей, які мали би перевірити безпеку використання газу, ну, в те приватне помешкання не хочуть пускати, або ж знаходяться якісь інші нюанси, що дістатися, перевірити, побачити, чи все правильно експлуатується, чи немає порушень, ви не можете? На жаль, є така проблема. Правда, вона, не сказати, щоб вона була критична, але певна категорія є помешкань, де ми не можемо попасти в ці помешкання. Чи то за відсутністю людей на місці. Іноді, на жаль, в нас трошки, в наших деяких споживачів трошки атрофоване якби сприйняття ситуації, немає місця співпраці, якби намагання привести ситуацію в нормальне русло, а навпаки, людина знає, що в неї є порушення, і вона старається ці порушення приховати, в тому числі не допустивши наших працівників до проведення робіт. Я що хочу сказати, що діючими на даний час правилами безпеки систем газопостачання, в таких випадках передбачено припинення газопостачання, якщо споживач не забезпечив вчасне технічне обслуговування. Чи всюди є технічна можливість відключити такого споживача від постачання газу? Тут є вже проблеми, звичайно. Відключити споживача, який знаходиться на третьому поверсі, ну, доволі проблематично. Якщо з приватними оселями у нас проблем немає, якщо не виходить відключити на подвір'ї, то на вулиці розрили землю. Фізично відключили? Відключили, а потім ще той споживач, щоб поновити газопостачання згідно діючих норм, заплатить за відключення. За підключення. Підключення. Угу. За проведення пускових робіт і так далі, земляні роботи, розриття там покриття. Тобто певна сума набігає доволі не така відчутна, то багатоповерхівка, деякі споживачі намагаються цією ситуацією зловживати. Що ж, хочеться сподіватися, що всі ті, хто нас сьогодні чули і бачили, і ті, хто зустрічається з активним використанням газу в побуті, пам'ятатимуть, що від безпечного і економного ставлення до газу залежить життя їхнє, їхнє здоров'я, їхніх родин і родин тих, хто живе поруч. Так. Дякую вам. Дякую всім, хто був із нами. На сьогодні тема вичерпана. Побачимось завтра.